Житловий будинок номер 3 по вулиці Миру у місті Родинське був зданий в експлуатацію більше 30 років тому. Люди, які мешкають тут не один десяток років, знають один одного дуже добре і донедавна жили більш-менш дружньо. Можливо, було б так і надалі, якби в одній з квартир не розпочався ремонт. Во всем доме. Вот это единственный стояк перекрытый. И он перекрылся в тот момент, когда они застелили, вот они на той неделе, где-то в среду, в четверг, застелили этот ламинат. Чоловік стверджує, що самотужки може і розводку поміняти, і шпалери поклеїти. Тож саме розібрався, чому у кімнаті стали холодними батареї. І нарікає, що сусідка нікого до своєї квартири не пускає. Все, а видите, я палец совываю, давления нет. Видите, вот труба. У свою чергу сусідка свою провину не визнає. Говорить, спеціально встановила автономне опалення, аби не залежати від централізованого. І щодо холодних батарей сусіда має свої думки. Пригласили комиссию, была комиссия, вчера, позавчера приходили, смотрели, показывала. Они смотрели, что обратка теплая, вода идет, все идет. Почему сюда не поступает, я не знаю. Уже этой обратки, я не знаю, мы уже тут 25 лет живем. Она еще до нас была, наверное, она где-то 70-го года, я не знаю, сколько лет этой обратки. И возможно, что пошла грязь, пошла ржавчина, и, возможно, это и забило. Аби вирішити свою проблему, чоловік звернувся до представників родинського підприємства, яке обслуговує житловий фонд міста. Там відповіли, що віднедавна будинок належить до ОСББ. А так как этот дом по улице Мира 3 состоит в ОСМД, то есть люди, жители этого дома, должны разбираться в этих вопросах сами. То есть квартплата, которую они платят за обслуживание внутридомовых сетей, поступает к ним, у них на расчетный счет, и ЖЭК не обязан обслуживать их. Они должны нанять организацию, какая им будет удобна, какая им понравится, заключить с ней договор на любой вид работ, и организация разберется в их вопросе. Не знає, як вирішити цей конфлікт і голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, який пропонував обом сторонам по кілька варіантів виходу із ситуації. Никто не хочет идти на компромисс. Мое мнение, просто засорилась труба. Тож, поки сусіди самостійно не знайдуть між собою порозуміння, допомогти їм ніхто не зможе. І конфлікт затягнеться на тривалий час.